Как проехали, так и проехали с Божьей помощью. Сьогодні більш-менш спокійно, да? Да ну так, да, пока. Ну очень сложно, сами видите, очень сложно, но ездим. То, что надо, выполняем боевые задачи, ну а как? Сложно, конечно, тяжело. А це всі машини, які ми бачили розбиті, це ті, хто дорогою їхав і не доїхав? Ну да. Кому-то не повезло, попадают под обстрел. Нам пока везет. Продовжується обстріл. Точніше він відновився. Було півгодини затища, відновилося. Останнім часом представники ПВК «Вагнер» публічно заявляли про певні перебої з боєприпасами. Хоча, за словами прикордонників, які тримають оборону в Бахмуті, вони на собі цього снарядного голоду, як про нього говорять, зовсім не відчули. Інтенсивність роботи російської артилерії не спадала. І зрештою це прекрасно чути зараз. Коли ми йдемо по вулицях міста, канонада постійно супроводжує наші пересування, і ви можете самі це прекрасно чути. Зрештою це прекрасно видно і по житловій забудові. Ми зараз в кварталі з 5-поверхівками, і всі вони зазнали ушкоджень від артилерійського вогню. Що прильот сьогодні був у вас, так? Та тут вони сьогодні цей район так крили конкретно. Так я вот смотрю, Бурнов вообще весь горит. Вон же район. Ну так перечекати треба хоча б, Ну, так щоб вот безпечніше чекаю. було. А что чекаю, сам уже не знаю. Так, это... Вот, ага. Снаряд залетів на 5-й поверх квартири, пробив капітальну стіну. Будинок горить. Ну, таке враження, що вони просто-напросто їх злість збере, що вони не можуть Бахмут взяти до якихось своїх таких умовно дат, які вони визначають. Як вони часто б'ють по житлових будинках, і чи взагалі для них є якась різниця? Вони постійно б'ють. Для них різниці немає, б'ють вони хаотично. Ні, звичайно, що вони і вибирають і цілі відповідно, тому що їхні ж працює, дрони постійно літають. Але по тому, які відбуваються прильоти, бачиш, що це настільки хаотично, вони не жаліють ні снарядів, ні мін. Тому говорити про якусь... Відійдемо сюди. Про упорядкованість тут складно. Ну, по будинках ви самі бачите. Але, як виявляється, ще люди живуть в жахливих умовах, але продовжують жити. Вон маємо свіжий приклад. Цивільні пересуваються, везуть свої речі. Це евакуйовується тільки вже тоді, коли поранені, або вкрай вже люди не можуть перебувати, тоді навіть звертаються до нас по допомогу. Нещодавно мої військовослужбовці евакуйовували поранену жінку. В неї було поранення грудної клітки внаслідок мінно-вибухової травми. І евакуйовували сімейну сім'ю з дитиною. Ми дивуємося, чому люди до цього часу не виїжджали. Ну, важко отримати відповідь на це. Насамперед їм вдається просуватися вперед тільки за того, їхня перевага – це міномети. Я вже говорив про це. Це міномети вони розбивають позицію. Виявив дрон, що в домі там є люди, бійці. І вони починають туди сипати мінами, сипать, розбивають той дом в пух і прах. Окрім обстрілів, ми так розуміємо, що доволі активно застосовується піхота. От як Дуже піхота активно. І наша піхота, коли зустрічається, як це виглядає? Це може виглядати по-різному, можемо перемовлятися. Навіть так? Навіть таке може бути.
Буває таке, ближній контакт, вони підповзають, там, користуючись там, якимось там, або рельєфом місцевості, або якимись там постройками, підповзають, закидують гранатами, ми їм назад, туди їх викидуємо, також їх гранатами закидуємо. Тут частний сектор, є, допустимо, вулиця там якась. І от в цій вулиці там стоять дома. От в цьому домі, наприклад, можуть бути вже росіянці, в цьому домі можуть бути вже наші. Вони в основному підповзають, ну, опять же таки, підповзає м'ясо, їх пускають до того моменту, поки вони не проб'ються до того дому. Тобто вони там можуть штабелями лежати один на одному. Давай, заключаючи піде. Все, давай рез. Пішов. Перша волна йде м'ясо, ми їх стараємось підпустити, щоб вже ураження було максимальне, та знищуємо. Або максимально, якщо вони не підходять, ми свої вогневі позиції не виказуємо, стоїмо до останнього, коли вже. А потім, коли вже виявлені позиції, або арта працює, або після арти вже йдуть ті люди, які вже вміють, які вже знають, видно їх, які по їхньому розташуванню, по їхньому переміщенню, як вони працюють двійками, трійками, бойовими групами, все чітко. Тобто люди підготовлені, не такі, як от йдуть в першій хвилі. Тримай. Да. Дай туди. Тільки на телефоні. Одну таку вставляємо, ставимо, кинеш. Зараз беремо всі ті. Ні, зараз всі отакі пускаємо, да. 26,79. 718, правіше 1,25. 28,10. Пускайте зараз це з... Пластмасовими? Ні. Тряпочний один лишився. Да, добре. Які сьогодні цілі будуть? Ціль буде перша, піхота укрита. Вони зараз зайшли в гараж і будемо їх знищувати. От наші коптерщики вже прилетіли до цих гаражів. Багато зараз піхоти їхньої наступає? Засікали в цьому гаражі 5 штурмовиків. Несли з собою РПГ, до них снаряди. І зараз будемо їх виразати. Вихід! Міномет! Вихід! Бодя, дай ще один. На підльоті. Да, зараз покажу. Є розрив. Є розрив, так? Приціл 681, кутомір 31-21. Вихід! Міномет! Це ми по них лупимо їм. Він собі був на одному місці, попало, не попало, він там 300-й чи ще щось. Це якось на них не діє, чи що, і це їх дураки. Оце, пам'ятаєш, це був випадок, коли ми були там на цій точці, як це тут глушили просто тупо по них і... Став, утрихався і пішов далі. Пішов. Ну як, є там, валяються, все нормально, там 300-ті, там, так не бачив, там відтягають, чисто валим туди далі. І вони все одно в ту точку лізуть і вже пристрільно, вже знають, що там загинуть і якось не реагують на це, не знаю. Мет! Вихід! Справляємося. Коли ти це все бачиш, ти розумієш, що від цього ніхто не застрахований. Но тим не менше, треба ж розуміти, для чого ти тут знаходишся, чому ти сюди прийшов. Ми ж тут знаходимося не через те, що ми дуже сильно ненавидимо там росіян і всіх цих людей, а через те, що ми любимо тих, хто за нашими спинами. Наші задачі, такі, як і у всіх сил оборони України, це тримати рідну землю, не давати, щоб ворог не просунувся ні на міліметр нашої рідної землі.
До речі, я сам місцевий, це для мене принципове питання. Ти з Бахмута? З Бахмута, з Донецької області, бо я не можу вам сказати, з якого міста, з Донецької області. Коли зараз бачиш, як виглядає тепер Бахмут, що відчуваєш? Відчуваю біль. Але біль, який переходить у лють, і все інше. Додає сил, додає люті, та я навіть не знаю, як це передати. Ніякої пощади цим скотам не буде.